У Стрижинському центрі первинної медико-санітарної допомоги проводять планові щеплення дітей у рік та ревакцинацію у 6 років. Місцева жителька Раїса на щеплення проти кору, паротиту та краснухи привела 9-річного сина Ярослава. Суспільному розповідає, у 6 років не зробили ревакцинацію, бо хворіли. Спершу пацієнта оглядає сімейна лікарка. Відкриває ротик, язичок став хорошо. При огляді дитини звертаємо увагу зів, щоб не був гіперемований, прослуховуємо серцевий ритм, аускультативно легені, міряємо температурку, дивимося лімфоузли, шийні і підмишечні. Ну і питає маму, чи є якісь скарги, чи дитинка не хворіла на протязі 10 днів, не було підвищення температури. Щеплення роблять в іншому кабінеті. Вакцина однодозна, каже медична сестра Олена Гора. Її зберігають у спеціальному холодильному обладнанні. Це розчини для самої вакцини. Це сама вакцина. Виробник Нідерланди, дуже хороша вакцина. Уколів, каже Ярослав, боїться, тож маму від себе не відпускає. Синочок, це не боляче. Не бійся. Щеплення переноситься дуже добре, ніякої ні температури, ні почервоніння не буває взагалі. Ну там може, може бути там злегка слабкість. Мама пообіцяла купити дерев'яний ніж. Всі щеплення важливі, тому що діти спілкуються одне з одним і може в будь-який момент дитина захворіти, і тоді наслідки можуть бути не дуже добрими, тому треба робити щеплення. 6-річний Діма сьогодні робить друге щеплення проти КПК. Першу імунізацію робили у рік, каже мама Наталя. Все. Дитині вони потрібні. Він щеплений і він може не захворіти. Після введення двох доз вакцини проти кору, паротиту та краснухи виробляється пожиттєвий імунітет, каже сімейна лікарка Лариса Максимишина. Дитинка, залежно від сили своєї імунної системи, може не захворіти на протязі всього життя. Коли імунітет трошки послаблюється, дитинка може захворіти, але це захворювання переноситься зовсім в легкій формі, не дає ніяких ускладнень і швидко видужує дитинка. Якщо це кір, може по типу вірусної інфекції можуть бути легкі підсипання, також і краснушка. Якщо епідпаротит, може бути незначне збільшення лімфатичних вузлів на шиї і слюнних залоз. Кампанія з вакцинації дітей проти КПК на Вінниччині стартувала у червні і триватиме до вересня, розповідає заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко. Для Стрижівської ЦПМСД виділили 300 доз, каже Лариса Максимишина. На тепер у громаді 100 дітей, яким виповнилося рік, 110 – шестирічки, з них 137 – щеплені. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.